поки чоловіки в нашій країні спостерігають оцей напис, трапилось щось дивне. У світі кіно ще гірше, там трапляється не тільки дивне, а й виходять нові трейлери, купа інсайдів та спека літніх блокбастерів тільки набирає обертів. Коротше, поки мене, та й напевно вас, ще не мобілізували після оновлення своїх даних, давайте швидесенько пройдемось по цьому 47-му випуску щотижневих оновлень. Поїхали! Почну з навичок грати у карти, якщо ви сліпий. Можливо, саме про це буде окремий фільм з Донні Єном у всесвіті Джона Уіка. На тижні нам повідомили, що його фільмування, оцього самого спін-оффу, почнуть вже у наступному році у Гонконзі. Сценарій вже друкується шрифтом Браля, ну а сценарій до що, до слова, неможливо надрукувати цим шрифтом. Знаєте чому? Бо таку хуйню, як ці сценарії, не бере жоден шрифт. А ось якби ці пригоди надали знімати Йоргасу Лантімосу та ще й Земої Стоун у вигляді сліпої азіатки, ну, вийшов би непоганий фільм, мінімум, можливо, вдали якийсь Оскар. Але Лантімос та Емма Стоун знімають своє кіно, як із кулемета. І це кіно люблять тисячі людей, та ще й отримує деякі нагороди і статуетки. І ось, тільки-но у Каннах провели перші покази фільму «Різновиди доброти», прем'єра у нас, до речі, повинна відбутися 22 червня, але це не точно, так вже прийшла інформація, що наступний фільм цього режисера матиме у касті Емму Стоун. Зватиметься цей проєкт «Багонія» і, за чутками, буде ремейком корейського фільму «Врятувати зелену землю». Події майбутньої картини розповідатимуть про екоактивістів, які крадуть СЕО великої компанії, що забруднює навколишнє становище, та вважають, що їх новий в'язень – прибулець, який хоче знищити нашу планету з іншими прибульцями. Але що це ми пішли у нормальне, доросле, авторське кіно? Давайте трішки станемо тупими та послухаємо про супергероїку. Вище за цього, то так. За чутками, Марвел продовжило серіал «Соколине око» на другий сезон, де повинен... Де повинен з'явитися брат Клінта Бартона? Напевно, саме цього очікували всі фанати Марвел по всьому світу. Референсом для творців повинен стати фільм «Рейд». А ось цього, мені здається, ніхто не міг очікувати ніколи. Ну і у кроці від продовження знаходиться висер сучасного кінематографа під назвою «Міс Марвел». Там же події повинні зосередитись на об'єднанні молодих героїв та створенні юних месників. Сподіваюся, що сім'ю цієї прекрасної персонажки покажуть якомога більше. Мені вона дуже подобається. Дуже смішна. Якщо це правда, раджу Файгі та Айгеру все ж таки іноді закусувати. Також щодо кастингів Марвел, то почали тізерити появу Зака Ефрона на невідому роль, а також повідомляти, що Небула та Мантіс можуть знову об'єднатися у сольному серіалі про приходи Зоряного Лорда. Чи буде там Кітті Прайд у виконанні видатного актора Еліота Пейджа, та чи буде у нього роман зі Старлордом, невідомо, але я б на це подивився. Ну і кажуть, що третій сезон «А що, якщо» буде фінальним для проєкту. Слава Богу! Серіал вийде у цьому році і до того ж буде скороченим у вигляді наявності всього 4 або 6 серій. Так, і давайте тут одразу. Це все дикі жовті чутки. Тож, можливо, це просто фантазія якогось західного Таноса X. А може і насправді буде все, як я вам і кажу, і потім я буду казати, я ж вам казав. Ну, може все буде. Також на тижні актор Райан Гослінг у співбесіді з Емілі Блант заявив, що... Ні, чекайте, це все неправильно. Актор Райан Гослінг у співбесіді з найкращою акторкою сучасності, з неймовірною красунею та талановитим талантом всього Голлівуду Емілі Блант, отак правильніше? Так ось, він заявив, що мріє зіграти у супергеройці і розраховує на виконання своєї мрії у найближчому часі. Фанати вже давно хочуть бачити його на роль Гострайдера, і чогось мені здається, що він його і зіграє. А ось хто вже отримав роль у Marvel Studios, а саме у проєкті «Фантастична четвірка», так це відома актриса із серіалів Наташа Лайон. Кого саме вона зіграє, щоправда невідомо, можливо, саме вона зіграє та озвучить персонажа Гербі. Але
не всім подобається у Марвел. Ось, наприклад, Кріс Пратт у коментарі до дописів у соціальних мережах заявив, що він був не проти знову попрацювати з Джеймсом Ганом, але вже у всесвіті DC. Фанати тут же знайшли для нього роль Бустера Голда. І я не можу тут нічого сказати, навіть загейтити, бо це був би ідеальний каст на цю роль, чесно. І взагалі у DC з кастом все прекрасно, тож, якщо так вийде, то буде досить круто. Нагадаю, що проєкт по Бустеру Голду був офіційно анонсований самим Джеймсом Ганом у анонсі першої частини оновленого DC. Але є ще у мультивсесвіті супергероїчних фільмів і всесвіт спайдерменів. І він складний, але він є. Так, наприклад, про пригоди персонажки Сілка у всесвіті Людини-Павука, звичайно, без Людини-Павука, який раніше планувався як серіал на Amazon Prime, скасований і більше не вийде на цьому Amazon Prime. Марвел може передати права на персонажа іншому стрімінг-сервісу, але на Амазоні всі спроби зробити з цього шоу хороше кіно зазнали невдачі. Тепер супергероїки перейдімо до «Зоряних війн», так би мовити, з кокаїна на героїн. Нагадаю, що один з фільмів, який очікує свого виходу у цьому франчайзі, повинен стати проєкт про приходи джедаїв за десятки тисяч років від подій оригінальної трилогії та оновленої трилогії. Так ось, режисер та сценарист проєкту Джеймс Мангольд, здається, сказав трішечки зайвого і назвав, що фільм зватиметься «Прайм Джедаїв». Чи це робоча назва, чи вже офіційна, поки що невідомо, але цей фільм вийде ще не скоро, лише після 2026 року мінімум. І знаєте, колись Дісней вирішиться і зніме все ж таки свій епізод 7 та розпочне нову трилогію, бо все-таки мені сумно, що після епізоду 6 нічого і немає в цьому таймлайні. Це трішки сумно. Тепер до коротесеньких експресо-новин! Можливо, найдорожчий фільм в історії кіно Apex від Apple TV Plus з Бредом Бідом виходить 27 червня наступного року. Це офіційна дата виходу, яка стала відома на тижні. Sony дорахувала чистий прибуток Astrala 5, це було зробити дуже важко, тому що там було дофіга грошей. І так ось офіційно і несподівано для всіх анонсувала Astral 6. І навіть назвала дату повернення серії у кінотеатри 29 серпня 2025 року. Ну і якщо вже казати за жахастики, друга частина «П'ять ночей у Фредді», хоча це який це жахастик, окей, вийде 5 грудня 2025 року. Я вітаю всіх фанатів, і тепер у мене є сенс жити, сенс вижити до цієї дати, тому що дуже хочеться подивитися цей фільм у кінотеатрах. Блін, а там ще й Хагі-Вагі, класні часи. Шикарні. Він Дізель кинув фото людини, яка тільки що проплила Тису. Або ж це просто арт до його четвертого фільму про Грідіка. Хто знає, ніхто. Ну і Він Дізель кинув селфі. Шуткою, це перший офіційний кадр з фільму «Повернення до Сайлент Гілу». А перед нами культовий персонаж цієї серії ігор Піраміда Голови. І хоча, знаєте, хоча хто знає, може під маскою є Він Дізель? Окрім цього, нам продовжують поступати новини щодо перезапуску 28 днів по тому, кожному що є цей фільм. Так ось, стало відомо, що Кіліан Мерфі не буде грати велику роль у першому фільмі перезапуску, а більше розкриється вже у другому фільмі. У нього буде або камео, або роль десь у кінці фільму. Тож, голяка він у наступному році, якщо й побігає, як у першому фільмі, який надав йому зіркову славу, то вже у другому фільмі. Так, що ще? Повідомляють про нереальний успіх фінального епізоду «Дитинство Шелдона». Так, останню серію переглянуло 8 мільйонів 950 тисяч людей у США, що стало найкращим результатом телеканалу CBS за останні 4 роки. Що ж, тепер чекаємо на серіал «Пенсія Шелдона». Головний актор якраз підходить до цього статусу у своєму житті. Ну і у нас тут перші офіційні кадри другого сезону «The Last of Us». Джоель, напевно, з жахом дивиться на фото Тайгера Вудса. Сам проект, за чутками, повинен вийти у першій половині 2025 року. А серіал «Щогун» був продовжений одразу на другий та третій сезон. Тепер в авторів не буде видатного роману, і треба буде самим вигадувати події самостійно та писати хороші діалоги. Чи буде тут грати когось Петро Паскаль, невідомо, але ставлю, що його підпишуть на роль солдата у шоломі. Він
народився для цієї ролі. Проблема трьох тіл була офіційно продовжена на другий сезон. За чутками, саме другий сезон може і закінчити історію та цей серіал. Хоча я більше вірю у 3-4 сезони. І хоча я вірив, що і цей канал буде популярний, тож гріш ціна моїм прогнозам. Щодо Педро Паскаля, то так, його взяли на роль одного з цих тіл. Ну а виконавець головної ролі у серіалі «Гра в кальмара» Лі Чон Че розповів Business Insider, що другий сезон серіалу можна очікувати у грудні вже цього року. Вітаю! Тепер давайте перейдімо до трейлерів. Там є деякі цікавенькі відосики. Поїхали! Почну з того, що вам не цікаво. «Горизонт. Американська сага». Це такий собі довбуш для США. Фільм вийде цього літа, і Кевін Костнер дуже вірить у цю історію, бо інакше б не закладав купу свого майна та своє майбутнє, щоб зняти 4 фільми з цієї саги. Такий собі аватар курця. Universal вирішила теж отримати великий провал цього року і готується до його прем'єри у листопаді. І я кажу зараз про фільм «Зла». Саме цей продукт і отримав новий трейлер цього тижня. Оскароносна акторська гра від Аріани Гранде у комплекті. Дуже раджу подивитися. 27 серпня на Hulu виходить новий сезон, вже 4-й «Вбивство в одному будинку». Ну і на тижні нам показали тізер до цього серіалу, де продемонстрували, чесно кажучи, якийсь нездоровий зірковий каст. Це без жартів, це круто, аж зацікавило і, чесно кажучи, можливо, це буде привідом подивитися цей серіал нарешті. Якщо вас цікавило, як саме виглядає криза середнього віку, ну, окрім демонстрації цієї кризи у кожному ролику на каналі «Твоє кіно» та «Твоє кіно плюс», ну, ще «Танос Експрок» ігри, хоча хто про них знає, то цей ролик вам допоможе зрозуміти цей феномен краще. Це, друзі мої, «Майнкрафт» – перше офіційне промо. Amazon показав трейлер до майбутнього серіалу «Крос». Круті шпигуні, пафос та високі ставки заради людства. Саме так, напевно, і будуть рекламувати цей продукт. Я ж цього всього не побачив. Прем'єру у цьому році на Amazon Prime. Ну і Netflix продемонстрував нам трейлер кримінальної драми «Ерік». У головних ролях Бенедікт Камбербетч, Гебі Гофман і Маккінлі Белчер III. Реліз 30 травня на Netflix. Ну а компанія Sony викатали нам «Погані хлопці. Все або нічого». І я сказав «викатали» та згадав про Мартіна Лоуренса не просто так. Прем'єра 6 червня 2024 року. Показали перший трейлер жахастика «Never Let Go». Головну роль тут грає Голлі Беррі, яка хоче врятувати себе та дітей від перегляду фільму «Жінка-кішка». Ох, це жахіття. Фінальний кадр шикарний, дуже раджу. Вийшов перший тізер серіалу «Дюна. Пророцтво», і це, напевно, найголовніший трейлер цього тижня. Події серіалу розгортаються за 10 тисяч років до народження Пола Атрейдеса, розкриваючи захоплюючу історію виникнення легендарного дому та епічні битви за планету Аракіс. Прем'єра осінь цього року. Ну і виходити буде на Максі, так. Як ви бачите, новин не дуже багато, тож давайте я трішечки розповім про релізи цього тижня. Почну, як це несподівано, з цифрових релізів. 21 травня можна буде глянути «Каскадер», а 24 травня – «Падіння штатів». Два відмінних фільма дуже рекомендую до перегляду обидва цих проєкти. Тепер переходимо до стрімінгів. У середу 22 травня на Apple TV Plus вийде картина «Спроби», а у четвер на каналі CBS вийде фінальний сезон шикарного серіалу «Зло». А вже наступного дня, 24 травня, на Netflix можна буде глянути екранізацію гри «Titanfall» з Дженніфер Лопес, яка тепер знову без Бен Афліка. Фільм зватиметься «Атлас». Ну і тепер до великого кіно. Великого кіно. У наш прокат виходить анімаційний перезапуск відомого франчайзу «Гар». Думаю, що можна буде очікувати огляд на цей проєкт на каналі «Твоє кіно плюс» на цьому тижні. Ну і «Фуріоза», яка точно матиме огляд на цьому каналі, теж виходить у четвер. І ви, можливо, пропустили, але на каналі «Твоє кіно плюс» вийшли огляди на мультсеріал «Люди X97», де я дуже погано кажу про цей мультфільм. І через що, напевно, від мене багато хто відпишеться. Та на серіал «Сьогун», де я дуже добре кажу про цей серіал. І, можливо, через це відпишуться теж. Ну і тепер давайте розглянемо бокс-офіс і касові збори цього тижня.
На першому місці увірвалися уявні друзі. Експерти прогнозували картині 40 мільйонів на старті, але вона зуміла зацікавити глядачів тільки на 35 мільйонів. З урахуванням бюджету всього у 110 мільйонів, драми тут не буде, бо тільки за цей уікенд картина взяла 59 мільйонів доларів у міжнародному прокаті, плюс. Додатково вона взяла 240 уявних мільйонів доларів на уявних територіях та уявних глядачах. Тож, з урахуванням зазвичай хорошої витривалості у сімейних фільмах у США, з новою роботою Рейнольдса та Касінські все буде прекрасно. Я рад, фільм хороший. У мавп теж дається все прекрасно. Не ідеально, проте нормально, на бананчик вистачить. На другому тижні Королівство планети Мав втратило 55% зборів порівняно з минулим тижнем та додало до загальної каси зборів 26 мільйонів доларів зборів у США. Що ж до міжнародної каси, то після другого тижня прокату у фільма 237 мільйонів доларів касових зборів. Як ви бачите, ніхто ні в кого какашками кидатися не планує. Перезапуск франшизи та старт нової трилогії можна вважати успішним. Ну і на третьому місці у нас жахастик «Незнайомці. Частина перша». Малобюджетний хорор, або трилер, або слешер. Коротше, є новою роботою відомого режисера Рені Гарліна, який довгий час не знімав нічого для Голлівуда. І є лише першою частиною цілої трилогії, яка цілком повинна вийти вже у цьому році, божевілля. За перший уікенд картина взяла 12 мільйонів доларів у США, а у міжнародний прокат вона так і не вийшла. Ну і цікаво, що в даному випадку експерти теж були неправі, але вони казали про 8 мільйонів доларів, а картина зібрала більше. Можна вважати успішний успіх. Ну і на цьому все. Можливо, наступні відео будуть з учебки, де я вже буду говорити не про кіно. А можливо, вони будуть тут, і я буду з вами. Тож, побачимось. У будь-якому випадку, з вами був Танос. Любіть кіно, бережіть себе та донатьте мені. А, ні? Ні, це не цей. Вибачте. І щонайте!